Одеса загрузла у заторах. Це відчувають не лише одесити та гості міста, а й міжнародні фахівці. Європейська компанія TomTom провела чергові дослідження, згідно з якими Одеса посідає 6-те місце в рейтингу міст світу з найбільшими заторами. Усе через ремонт доріг та в порівнянні із іншими країнами слабкі карантинні обмеження. Тож інші міста у рейтингу понизилися, а Одеса з 11-го потрапила на 6-те місце. В Одесі немає ніякого стратегічного документу, що там потрібно розвивати. У нас в діючому генплані там в Одесі метро, а трамвай – це другорядний транспорт, тобто якісь застарілі такі штуки. І всі зміни, які робляться, вони такі інтуїтивні, якісь точкові, а не системні. Останні роки в Одесі почав оновлюватися громадський транспорт та велоінфраструктура. Втім, цього недостатньо, кажуть фахівці. Зміни повинні бути масштабнішими, аби люди більш охоче обирали альтернативний машинам транспорт. Адже в Одесі достатньо високий рівень автомобілекористування, хоча самих автівок не так багато, як, наприклад, в Європі. Вирішити проблему заторів деякі водії пропонують розширенням доріг. Втім, це не вихід, кажуть фахівці. До того ж, в Україні немає такого ресурсу. Треба дійсно впевнитися, що у нас є ці ресурси, тому що дійсно це почати і не завершити. Київ і Одеса не єдині приклади в Україні, коли інфраструктуру почали будувати і не завершили. Це величезне марнотратство, такого не можна допускати. Фахівці кажуть, основна проблема заторів в Одесі – містобудівна політика, якої просто немає. Усі нові райони будують без соціальної інфраструктури, тобто шкіл, дитсадочків та лікарень, що вже й казати про працевлаштування. Тож рівень автомобілекористування в нашому місті дійсно високий. Все вот эти районы, так называемые спальные, там Черемушки, Таирова, поселок Котовского, и все новые, там Аркадия, которая застраивается, жилмассив Южный, все, что пристраивается там, к поселку Котовского, к Таирова, должны иметь внутри себя всю необходимую инфраструктуру для жизни. То есть магазины, там, рестораны, какие-то места отдыха, парки, там, театры, музеи. То есть чтобы люди с тех районов не ездили все в центр, а наоборот происходило. Тож, аби вирішити проблему заторів, потрібен комплексний підхід. Незабаром в Одесі мають виділити кошти на розробку плану сталої мобільності та нарешті розпочати масштабні дослідження проблеми з трафіком. Олександра Ченкова, В'ячеслав Лаштаба, Перший міський.